вітаю вас. І деякі з основних подій. Шановні пані, панове, ефір на каналі телерадіо компанії «Надвірна» інформаційний блок новин. Спільними зусиллями мецената Юрія Дерев'янка та Ланчинської селищної ради цими днями відкрито нову групу ясла у дитсадку «Ромашка». З 1 вересня 16 діточок прийдуть в цей заклад, який стане для них другою домівкою. Дефіцит вільних місць у дошкільних закладах і питання відкриття нових дитячих садочків – одне із основних в області. У селищі Ланчин висока народжуваність. Школярів тут налічується тільки 1200, дошкільнят – 150. Тому, коли до керівництва дитячого садочка «Ромашка» звернулися батьки, щоб віддати дітей в ясельну групу, їм спочатку відмовили. Була черга, і коли звернулись батьки, 37 батьків, діточок від 2 до 3 років, і ми їх не могли просто прийняти через те, що нам головне п'ятирічок в першу чергу забезпечити. І тоді ми звернулися до Михайла Михайловича, до нашого селищного голови. Він прийшов, ми разом подивились по садочку, де можна зробити. Все ж, селищній владі вдалося вирішити це актуальне питання. І таки знайшли необхідні кошти для маленьких односельчан. І в непридатних для використання приміщеннях зробили необхідний ремонт. У нас було засідання спільної комісії по бюджету і по розвитку. І ми маємо спецкошти. З яких нам вдалося акумулювати 30 тисяч на ремонт садочка. Хоча це програма розвитку на 2011 рік, але ми не передбачали такого ремонту. Ну, я ще раз кажу, коли звертаються батьки і просять приймати дітей, ми переглянули це і з сесією перезатвердили кошти. У нас були виділені кошти на другі програми, але ті програми не мали такого актуального значення, і ми перекинули ці кошти для використання на садочок. Відкриття ясельної групи «Малятко» не було б можливим без допомоги мецената Юрія Дерев'янка. Депутат обласної ради привіз для дітей всі необхідні меблі – і ліжечка, столи, стільці, і постільну білизну. Спільними зусиллями ця група була сьогодні відкрита, зусиллями голови селищної ради, зусиллями громади, зусиллями підприємців місцевих. І так само ми долучились до цього процесу, тому що вважаємо, що відкриття хоча б однієї групи в рік в кожному садочку – це дуже велика справа для громади, для села, для майбутнього наших дітей. На відкриття ясельної групи в Ланчі завітали представники надвірнянської влади. Чиновники подякували як і меценату, так і селищному голові. І зазначили, в районі є гострий дефіцит вільних місць в дитсадочках. А в деяких селах навпаки, через відсутність дітей, доводиться закривати дошкільні заклади. І села, в яких перевищує кількість дітей, існуючі садики. І є такі садики, які просто є на межі закриття, тому що немає дітей. Тобто в кожному населеному пункті ситуація різна.